На Запоріжжі рятувальники заступили на цілодобове чергування в акваторії Каховського моря. Синоптики прогнозують стрімку відлигу, але рибалок, які й далі, незважаючи на ризик, виходять на лід, не поменшало. Не втрачати здорового глузду і не наражатися на небезпеку їх ледь не цілодобово просто вмовляють надзвичайники. Але дослухатися до тих порад, каже Яків Носков, мало хто зголосився. На цій станції вранці виходить чи не найбільше людей. Електричка зупиняється за півсотні метрів від Каховки. З наметами, пашнями та санчатами рибалки прямують на Кригу. Улюблені місця за кілька кілометрів від берега. Вот почему люди ходят на лыжах, почему люди ходят в горы, почему люди катаются на канатных дорогах. Это как, получают люди от этого удовольствие. Вот я тоже получаю удовольствие от этой рыбалки. Товщина льоду тут не більше 12 сантиметрів. Уся поверхня вкрита тріщинами. Крига хрустить під ногами, але рибалок це не зупиняє. Дістатися наметового містечка на середині водойми надзвичайники можуть хіба на ось такому катері на повітряній подушці. Лише минулого року вони допомогли понад півсотні людей. 10 урятувати не вдалося. Зараз відлига, а вихідними на Запоріжжі прогнозують вже початок льодоходу. Тож доведеться чергувати на Каховському морі цілодобово. Температура повышается, усиляется ветер, возможно таяние льда, возможно отрыв льда. Да, сейчас завтра, послезавтра лучше не надо. Не надо выходить на лед. С понедельника там минус начинается. Лед уже там потрескался. Да я видел, заходил. Та фанати підльодного лову на застереження не зважають. А гідки від надзвичайників беруть. Утім, кидати своє заняття не збираються. 2 раза был в детстве, немножко падал под лед, это было по детству. Ну, тем не менее, нормально, живой, здоров. Здобич, зізнаються хлопці, нині не дуже. Та головне, кажуть, сам процес. Не сильно крупная, но пойдет. Красавица! Опа-на! Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.